Прийняв ес. Роби. Два. Роби. Три. Роби. Чотири. Роби. П'ять. Роби. Шість. Роби. Сім. Роби. Вісім. Роби. Дев'ять. Роби. Десять. Роби. Одинадцять. Роби. Дванадцять. Роби. Тринадцять. Роби. Чотирнадцять. Роби. П'ятнадцять. Фіксуй ноги. Роби. Шістнадцять. Роби. Сімнадцять. Роби. Вісімнадцять. Давай, Наталка. Роби. Дев'ятнадцять. Роби. Двадцять. Чисті, чисті витягуй. Роби. Двадцять один. Ковалюк. Ковалюк. Ковалюк.